14. Про внесення змін до програми підтримки територіальної оборони на території Ставищенської селищної територіальної громади та Збройних сил України на 21-24 роки в редакції 21.09.23 року. Людмила Михайловна, прошу доповідати. Також пропонується продовжити термін дії програми на 26-27 рік, передбачивши фінансування на рівні 25-го року, це по 99 тисяч кожен рік. Скільки? 99. Чому так мало? Ну тому що по цій програмі у нас йдуть фінансування в основному на територіальну оборону нашу місцеву. І несемо ще раз сподівання, що до того періоду війна буде закінчена. А ми не можемо сьогодні внести програму зміни, щоб підтримати наші вузи, які говорять? Ні, не можемо. Ви ж прекрасно це знаєте. Читайте бюджетний кодекс. Ну, можна говорити читати закон, але ви знаєте, що можна все зробити і без запіки. Можна. Можна. Тільки тоді ще приходить СБУ. Прокуратура і державна служба. Навіть приклад. Міста? Луцьк? Київ? У Луцьку розміщаються військові частини. У Києві розміщаються військові частини. У Львові розміщаються військові частини, яких вони фінансують по своїх програмах. Не своїх хлопців, а військові частини, які знаходяться на території. Бюджет на ЗСУ, я можу дати гроші від програми. Це було розумно. Ми не можемо по цій програмі. Несіть свою пропозицію. Ви її конкретизуйте на бумагу. Дивіться, ви як депутати маєте право розробити свою програму і винести на розгляд. Ви зробити. Ну то подайте пропозиції. Ми на законодавчих підставах поки що не бачимо. Те, що ми можемо зробити, це ми працюємо через єдиний волонтерський центр. Ми складаємо свій середньоденний заробіток, віддаємо. Кожен місяць це виходить, майже селищної ради 60 тисяч. Добровільно-примусово? Так, добровільно-примусово. Хто добровільно, хто примусово? Ну, ви ж кажете, що так ми допомагали. А ми, це кошти місцевого бюджету, які ми можемо направити на наших хлопців. Люди і так донатять, ви ж давайте ще таку. Вам і так не дивіться, Усі ці речі, ви гарно знаєте, казначейство не пропустить, якщо воно буде неправильно. Ми можемо до того популізмом займатися, розказувати, що ми повинні, що як зробити. Київ перерахує військовим частинам, які сплачують ПДФУ в них на території. Це бюджетний кодекс дозволяє. Ми не можемо, у нас немає таких військових частин, щоб сплачувати ці кошти. Ми можемо тільки зробити субвенцію, перерахувати там на певну частину. Що я говорю одне, що це я не говорю прямо дати бюджет. А створити програму. Ми програму створити допомогти прямо можемо? Можемо. І гроші туди виділити можемо? Можемо. Чи знаєте, я вам пропозицію, зробіть таку програму. Я прошу пропозицію, щоб виконавчий комітет опрацював це питання. Ваша пропозиція, щоб виконавчий комітет пропрацював. Наша пропозиція, долучайтесь до виконавчого комітету, всі ваші... Чи не будуть штатні, то я буду це робити? Як мінімум, треба долучатись до роботи. Це ви не хочете. Чому ви перекладаєте на нас відповідальність? Тому що для цього створено виконавчий комітет, який має створити це питання. А депутатський корпус затвердить. Виконавчий комітет, ви звичайно. Ну тобто працівники, які працюють в селищна рада, так? А не виконавчий комітет. Ну я маю на увазі депутат. Але я хочу сказати теж, ви як депутат долучайтесь до цієї роботи, а не тільки приїхати раз із 10 сесій і розказати, що ми повинні зробити. Ми обов'язково прислухаємося. У вас є досвід роботи великий. Порадьте, як правильно зробити. Ми обов'язково прислухаємося і зробимо. Нема питань. То я ж бачу. Ви ж не хочете, щоб програму, яку ми зараз приймаємо, ми можемо туди... Дивіться, слово програма, ми погоджуємося, ми розробимо програму. Порадьте, яку програму, як ви бачите, як законно, щоб вона була, щоб ми ні одного закону не порушили, зробили. Ми зробимо. Ми ж погоджуємося. Дмитро Петрович, то правильно ми розуміємо, що селищна рада, апарат селищної ради вивчав це питання допомоги ЗСУ і не знайшов шляхів, якими ми могли підняти кошти, передбачати кошти в бюджеті на програму, на ЗСУ. Правильно розуміємо, що не ніяким чином, ні по яких програмах. Володимир Васильович, ми вам ніяк відповідаємо. Якщо ви правильно
розчули при останнє рішення, яке було прийнято Верховною Радою, да, що ті надходження в місцеві бюджети, які йшли, перерозподілені, зараз вони пішли в державний бюджет. ПДФУ забирається. Тобто ви хочете, щоб ми віддали гроші, у нас не було чим працювати ще в громаді? У нас забрали десь до 20 мільйонів коштів нашого бюджету, забрали в державний бюджет. Я рахую, що це правильно. Минула сесія була, що піднімалось питання, щоб виступити проти цього закону. Ми не підтримали, наші депутати, вас не було, але всі більшість не підтримала цього питання, що хай держава забирає кошти і хай працює. Через те ми не підтримали, що ми проти цього, то ми за. Зараз нашого бюджету, не такого великого, вилучено до 20 мільйонів коштів. Розумієте? І ви що пропонуєте? Нам не ремонтувати водовідведення, не робити нічого, не ремонтувати доріг. Що ви пропонуєте? Я пропоную, можна? Да. Я пропоную затягнути паски. Та вони вже і так затягнуті. Вони і так затягнуті, але в соціальних мережах зараз іде розголос, наприклад, про дитячий майданчик, який себе я не чув, але люди мене запитують, чому виділяються кошти на ті не критично важливі позиції, а на ЗСУ ви не знаходите можливості виділити кошти. Про що Віталій Андрійович що не розповідає? Віталій Андрійович вже сказав, що треба спочатку, щоб була певна програма. І я впевнений, що якщо ми розробимо цю програму і будемо перераховувати кошти, я вже сказав, субвенційно, тільки в частину ми зможемо перерахувати. І я не бачу в цьому проблеми, якщо в бюджеті буде достатньо коштів на слідуючий рік. Давайте розробимо, давайте пропозицію, от вас фракція ОДА. Якщо ви думаєте, що попрацювати, прийти на покричать на сесії, що це вся функція. Ні, ви давайте підключати до цієї роботи, яких працівників треба долучити, ми обов'язково до вашої команди долучимо і розробимо цю програму. І ми будемо разом з вами нести відповідальність за те, чому не робиться щось в ставищах, чому якийсь бардак, бо з однієї сторони комусь не подобається, що ця дитяча площадка стоїть, а з другої сторони, коли до мене Сторчицький степок люди прибрали вигін, вичесали все сміття оттуда, засіяли траву, посадили дерева, завезли підприємців пісок і просять, дайте нам площадку, приймайте участь, що ви за нас забули за те село. Нам теж треба їм якось відповідати. Це не була наша ініціатива. Розкішна ходила 2 роки, що дайте нам цю площадку. Діти живуть, дітям треба розвиватися. Діти повинні піти десь гуляти поза непонятно світниках, яких чи собирати, чи там по будівлях, які не розвалюються лазити. Їм треба дати місце, де проводити свій час. Це наші діти. При всіх розкладах вони повинні десь щось робити. І вони повинні жити у мирній Україні. Після перемоги ми це все діло можемо влаштовувати. А якщо ви тут дійдуть... Якщо він впаде і розб'ється на тій будівлі, і то його назад ніхто не верне дитину, бо в неї не було де гратися. Одним словом, ми чуємо, що виконавчий комітет про особі працівників відмовляє. Дивіться, Віталій Андрійович, я знову путаюся. Я наші комітети розроблення програм ніяк немає. Це лише рада. Ми кажемо, ми готові розробити і долучити до вашої ідеї працівників і робити те, що ви будете направляти, як фракція ОДА. Чекаємо від вас пропозиції. Покричати це одне, зробіть щось. Якщо ви як фракція ОДА зробили для громади, яку програму розробили. От я, наприклад, був депутатом обласної ради, я розробив програму підвезення дітей, які займаються футболом на змагання. Цю програму прийняла обласна рада, тому що це програма, де треба було дати розрахунки, обоснувати, чому це робиться і так далі. От я це все зробив, тому що не всі кваліфікації не вистачає зробити, і можливості розрахувати. Я залучив своїх працівників, які мені розрахунки надали все, і ми це зробили. Можна я просто писати? Так. Дивіться, після цього технічне знайде, от розробити ви програму, приймемо її на сесію, і закінчить це казначейство. Розумієте? Ви знаєте прекрасно, що закінчиться призначити, коли ви принесете туди документи на перечислення, вони скажуть, що не відповідає бюджетному кодексу. Такі інші програми, це не відповідають?
Дивіться, долучайтеся, будь ласка, я ж вас прошу, дивіться, ви дали пропозиції, ми вас підтримуємо, давайте разом попрацюємо. Та навіть якщо вони відповідають бюджетному кодексу, шановні депутати, в Україні війна. Ви скільки податків сплачуєте? Ви скільки робочих місць організували? А при чому? А тому що не треба дивитися на податки, які витрачаються, що треба їх сплачувати. Ви всі людей оформили? Чи відправили на біржу труда розказувати, що у вас сезонний бізнес? Ви це говорите, це ваші слова. Через те дивіться з себе, теж починаєте. Що значить людину відправити на біржу? Ви ж роботодавець. Те, що ви сказали, що у вас сезонні працівники. Якщо сезонні працівники, то вони вас поробили там певний час, а потім пішли на біржу. Що я не так сказав? Захотіли, пішли, не захотіли, не пішли. Ми ж не можемо їх відправити. А не захотіли, то не за вас не бажали, то не за вас. Через те ви їздите на наші гуляри, ви відправляєте людей, бо у вас нема що заплатити. А я ще раз кажу, з ваших і моїх податків складається цей бюджет. Давайте його наповнимо нормально, тоді нас буде. І нам війну віддавати нормальні кошти вистачати. І вистачати все ремонтувати. Там якісь претензії у вас до наших податків? Через те не займайтесь популізмом, а, пожалуйста, попрацюйте з популізмом, реальні пропозиції. Ну, немає механізму. Я не знаю, зробіть, не прийме. Прошу ваші працівники. Для чого ти затягуєш, як ти не поліція в баланс? Вам все кажуть, нема механізму, зробіть програму, покажіть його. Скажіть, будь ласка, а чому вона йде мова про допомогу ЗСУ? Це перетворюється на фразу популізм. Так. Це допомога ЗСУ до рівня популізм? Даніл Петрович? Ні. Володимир Васильович, популізм, я вам поясню, ви запитали, я вам поясню. Популізм, те, що ви розказуєте, що ви хочете, коли вам кажуть, давайте ми це зробимо, ви відмовляєтесь, через те це популізм. Якщо ви сильно хочете, давайте зробимо разом. І тоді це не буде популізмом, а буде дійсно зроблена справа. Але ще раз те, що вам казали, що казначейство є і всі інші, і те, що ви відправляли кошти, вертались назад. Назад, баба казала. То який вихід ситуації до того? Прошу, щоб бачите, дійсно розробіть програму. Ми розробили програму, механізмів нема. Розробіть ви, покажіть там дорогу. Давайте спільно вертається назад. Я думаю, що ми будемо закінчувати. Ставлю, яке нас питання? 14 питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Є.